12 година в Одесі. Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії для вас працює Олена Крилатова. Мої вітання. Станом на 10-ту ранку загалом здали результати голосування на понад 30 тисячах дільниць. Жителі Ізмаїльського, Ринійського та Болградського районів майже 40% голосів віддали опозиційній платформі «За життя». Друге місце посідає партія «Слуга народу», поступившись лідеру всього на відсоток. А от серед мажоритарників поки що впевнено перемагає голова облради Анатолій Урбанський. Політик набрав 56% голосів виборців. На другому місці представник «Слуги народу» Віктор Курців із майже 29%. Втім, про загальнонаціональні показники говорити поки зарано, повідомляють у ЦВК. Наразі у всій країні прохували 50,24% бюлетенів. На закордонних виборчих дільницях підрахували 100% протоколів. Європейська солідарність отримує 29,5%. З невеликими відставанням «Слуга народу» третю йде партія «Голосу», якою підтримка майже 19,5% українців за кордоном. Нагадаю, загалом голосування відбулося у 72 країнах світу. На 102 дільницях проголосувати лише за партійними списками могли більш ніж 450 тисяч українців. Майже 50% встановила явка виборців на позачергових виборах до Верховної Ради. За даними Центральної виборчої комісії, це найнижчий показник за всю історію парламентських виборів в Україні. Найактивнішими українці були у першому турі парламентських виборів у 1994 році. Тоді явка становила 75,6%. Наразі показники активності падають. Три виборчих дільниці майже на півгодини зосталися без світла. Комісії номер 511-111, номер 511-112 та 511-113 якраз рахували голоси. Причина інциденту поки невідома. На час відсутності електроенергії підрахунок припинили. Приблизно хвилин 40 після того, як розпочався підрахунок голосів, не було світла. Чомусь поліцейський пропустив хлопців молодих. Очевидно, від кандидата по мажоритарці Артема Тметлука, у них така схожа зовнішність усіх. А вони зайшли і в сусідню дільницю стукали в двері, ну і такими не дуже цензурними словами кричали: «Откройте, нам треба передати фонарь нашому смотрящему». Сам кандидат, про якого йдеться, каже, що це була чергова спроба саботувати вибори. И мы туда приехали, чтобы ребятам дать фонарики или по зарядке по пауэрбэнке на телефоны, чтобы они могли им светить и телефонами. Но нас не пускали, и мне пришлось просто ворваться в одну из школ, где это проходило. И только тогда, когда мы там уже подняли скандал, через 5 минут включили свет. То есть, пока мы доехали, пока нам это сказали, в течение 20 или 30 минут не было света, и за это время, конечно же, тоже проводились всевозможные фальсификации. За минулу добу до поліції Одеської області протягом дня голосування надійшло 174 повідомлення про порушення виборчого законодавства. За результатами їх перевірки розпочато 9 кримінальних проваджень. На даний час 1444 дільниці вже закриті, розпочати підрахунок голосів, і поліція буде продовжувати охороняти публічний порядок під час підрахунку, а також на окружних виборчих комісіях. Усього в Україні зареєстрували 2015 заяв та повідомлень щодо порушення виборчого процесу. Як повідомляють у прес-службі ГУНП, до єдиного реєстру внесли лише 71 порушення, більше за статтею 160 підкуп виборців. І до інших новин. Найсильніших спортсменів з різних міст України зібрав Кубок Чорного моря. Турнір проходив у селі Фонтанка. За перемогу змагалися 6 учасників з Вінниці, Сум, Києва, Чернівців та Закарпаття. Суддівську команду очолив заслужений майстер спорту України Василь Вірастюк. Він розповів нашим журналістам, як це найсильнішій людині планети судити стронгменів. Треба бути адекватним. Нікому не підсуджувати, тобто бути неупередженим. Ще один важливий момент – потрібно знати правила.
за якими ти збираєшся судити. Звісно, у нас є розроблені правила Федерації стронгмена України. Кожного року у нас проходять семінари суддівські. Я наразі суддя міжнародної категорії. Учасники змагалися у 5 видовищних вправах. Серед них підіймання 120-кілограмових колод, підіймання 90-кілограмових гантелей однією рукою, перенесення двох 100-кілограмових валіз та кандування автомобільних покришок вагою 350 кілограмів, а ще перетягування 8-тонної вантажівки на відстань 20 метрів. 6 континентів та більш ніж 40 країн за 9 місяців. В Чорноморську зустріли киянина, який обітнув земну кулю та побив одразу 4 рекорди України. 3 з них вже підтвердили, ще один чекає на перевірку в середу. Після цього дані надішлють до реєстру рекордів Гіннеса. Що ж надзвичайного зробив Артемій Сурін, дізнавалася Катерина Банкова. Артем Сурін – перший українець, який обійшов усю земну кулю та всі континенти планети за рекордний термін 280 днів. Рекорд встановлено! Усі 6 континентів Артемій обітнув за 280 днів без авіаперельотів. Свою неймовірну подорож фільмував від самого початку за допомогою дрона. Такого в Україні ще ніхто не робив, тож чоловік став рекордсменом. Результати ще одного досягнення перевірять в середу. Комісія вивчить подорож Артемія Суріна на віддалені острови Піткерн, де проживає лише 49 осіб. Після цього всі ці дані надійшли до реєстру рекордів Гіннеса. Унікальний тим, ну більше того скажу, щоб ви розуміли, станом на сьогодні інформація про даний рекорд, відеорепортаж про нього, про те, як все відбувалося, як українець сам за свої власні кошти, з допомогою своїх рідних і близьких репрезентував Україну у світі, запрошував всіх відпочивати до нас в Україну. І фактично він зробив дуже багато того, чого б мали робити зовсім інші відомства, зовсім інші структури. Подорож перетворилась на справжню пригоду. В Ірані Артемія через відеознімання дроном заарештували та звинуватили в шпигунстві. Втім, чоловіку пощастило та з в'язниці його все-таки відпустили. Моїм натхненням були це лише книжки. Книжки Жюля Верна, книжки Джека Лондона. І це сформувало, по суті, і особистість, і якусь пристрасть, яка є. Тому, коли вже підріс, так би мовити, став на ноги, дещо реалізувався там в професійних сферах, зрозумів, що якщо я цю мрію зараз не реалізую, то це буде просто, якась така серйозна, життєва, скажімо так, поразка. Про свої пригоди мандрівник-рекордсмен готує документальний фільм та YouTube-серіал. Катерина Банкова, Олексій Філіпов, 7 канал. Поки це вся інформація. Більше новин дивіться вже в наступному випуску о 14-й годині. Не перемикайтесь, буде цікаво.